желающих вас молиться за наш край. Я спеваю песню «Я молюсь за тебя, Беларусь, за твоих сынов и дочок. Как была помеж нами любовь, згода и мирное небо». Вітаю всіх екселенців, що духовенства, прошу його екселенцію ксенза біскупа Олега Буткевича. Які слабості і занедбання. Сповідаюся. Богу всемогутньому, і вам, браті і сестри, що захищує вільні, душою, словом, учинком і занедбанням. Моя вина, моя вина, моя вина, тому прошу святейшую, за високий Панну Марію, усіх ангелів і святих, и вас, братья и сестры, помолиться за меня, до Пана Бога нашего. Про заступництво Найсвятейшей Панны Марии Буцлавской узнесем до нашего Небесного Отца покорные просьбы. Молимся за костел Христовий, каб ён был живым свідком одинства и правды. Нехай праз нашу супольность свет познает суд Твоей ласки и надею Евангелия. Тебе просим. Modlimy się o nowe powołanie do kapłaństwa i życia konsekrowanego. Niech Duch Święty rozniesie w młodych sercach pragnienia służby Bogu i Kościołowi. Zbudzi na naszej ziemi gorliwych pasterzy i świadków wiary. Ciebie prosим. Вислухай нас, Пане. Молимся за нашу родиму, каб у ёй квітнелі вера, справядлівасць і сапраўднае братэрства. Няхай праз заступніцтва Маці Божай Буцлавскай наш народ знаходзіць сілу ў цяжкіх выпрабаваннях. Дяку за Твою добрыню и величаем Тебе словами гимна. Великие справы Ты учинил на усёй земли, и свою милосердность распростер на все поколения. Ты глянул на покору своей слуги, и праз яе спаслал людям спасу Иисуса Христа, Твоего Сына и нашего Пана. Раз Его Твою величь прославляют хоры анёлов, якие завсёды радуются перед Твоим обличьем. Просим, кабы наши голосы долучились гаи, разом с ними скликаючи. Henryk on poszedł. Henryk poszedł. A o.